Рахунок залишків коштів на початок року пропонується збільшити видатки обласного бюджету в цілому на 589 мільйонів гривень. В тому числі за рахунок залишків вільних загального фонду обласного бюджету пропонується збільшити видатки обласного бюджету на 308 мільйонів гривень. В першу чергу це буде направлено на об'єкти будівництва департаменту капітального будівництва, де основний об'єкт – це завершення кардіодиспансера.